Слава Руду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Слава рідним богам! Ну, що ж, ото залишається ще два тижні, дві седмиці, і будемо мати Великдень. Великдень наш Божий Ярила Красного святкувати, будемо празнувати. І бачимо, як іде сонце. Іде світло на землі наші, народ наш, душі наші. Відчуваємо, як все більше радості стає в серцях наших, розумах наших. Відчуваємо і бачимо, як пробуджується народ наш. А хто не бачить, той неуважно дивиться. Так, нам, звісно, хочеться швидше і більше. Ну, для того, давайте тоді будемо робити швидше і більше. Для того і робимо славлення, для того молимося, для того робимо обряди. Вкладаємо свою душевну силу. І кожен, хто усвідомлено приходить на обряд наш, кожен підсилює в 7 разів, а то й більше. Хто має велику силу духу, той в 11 разів підсилює силу нашого спільного обряду. На що ж наповнений наш обряд? Звісно, на захист земель наших, родів наших, на те, щоб очистити душі наші, роди наші, землі наші, від кривди всякої, від всякого темного і нечистого, недоброго, силами божицькими наснажити, зарядити світлі програми любові і добра. І отож, давайте трошки вам розповім, щоб більше знали, що робиться на славленнях. Бо на славленнях є зовнішня частина, ту, яку бачать всі, і те, що всередині в нас відбувається, те, що творимо всередині своїми думками, силою духу, які образи заряджаємо. І тож, у першу чергу, ми закликаємо сили небесні на те, щоб сили небесні зійшли на землі наші. І, відповідно, ми беремо, так, де у нас тут, а? Ми беремо нашу славну Україну, Русь православну, так, і накладаємо щит сварога. Себто як алатир, огранений такий, як діамант огранений. Так? Це дуже потужний, сильний енергетичний символ. І він, власне, відкриває дуже багато сил. І ті сили проявляються на землях наших. Так? Ну і от в той щит сварога беремо, власне, всю нашу країну, так? А тоді на той щит сварога ще накладаємо латовик, символ лади матінки. Матінки нашої небесної, так? Це далі от так він має такий вигляд на поверхні. Що лапочка прийшла до мене, хочеш? Давай, залазь поки що. Вот. Однак цей символ взагалі-то він є об'ємним. Це є куля така, і всередині цієї кулі, як на землі, 2 меридіани. Так ось і тут маємо, власне, 2 таких концентричних кола. А далі, відповідно, ставимо символ сходження небесних сил. Це як людина підняла руки вгору, до гори, до неба, до богів. І оце от так
тому і ставимо руки в три глав під час молитви, під час слави, для того, щоб якнайкраще, якнайбільше сходило на нас небесної сили. Ось. А далі ставимо символ підняття земних сил. Це як розставлені ноги або руки вниз опущені, аби якнайбільше сили землі матінки входило в нас під час слави, під час молитви. І от такий образ, таку картинку малюємо, власне, ось на нашій країні, так? Аби якнайбільше сил розходилося по землі матінці. І оце та куля, лодовик, він заряджається тими силами, і той лодовик потім вибухає. Вибухає радістю і любов'ю, вибухає світлом правди, мудрості, щастя. І вибухає він тисячами, мільйонами лодовиків, і ті мільйони лодовиків йдуть в серця і розуми людей України, а потім і Польщі. І така хвиля йде по всій Україні, по всій Польщі, і люди прокидаються, люди очі відкривають і кажуть: «Ого, а що ж це ми тут щось блокували, щось думали, щось не робити, робити. Ой, все, в любові, в радості єднаємося і творимо разом світ любові і радості, і все разом робимо, і все», так? Ось. А так само той лодовик ми беремо і вносимо чи наносимо, як тут краще сказати, точніше, так? Оце це слайди, власне, з вебінару по методиці захисту силами любові, так? Це, власне, спеціальні методики є такі, от, як від надмірної активної уваги мужчин жінки захищаються, або як жінки захищають своїх мужчин від надмірної уваги оточуючих. Ось, беремо і ставимо той лодовик, ставимо його в куприк, а тоді туди направляємо силу влади матінки з голови своєї. От, з шишковидної залози йде сила влади. І таким чином людина переналаштовується на високий духовний потік. І тоді можна, грубо кажучи, голими під одним одіялом лежати, будуть тільки про Бога розмови, тільки про щось вище, думки. Ось. Якщо ми хочемо захистити, ну, жінки, як це, від надмірної уваги, від зазіхань якихось інших, от, то ставляти от, на всі чари, щоб запечатати, захистити від, на рівні емоційності, на рівні душевності, на рівні прояву, на рівні бажань, на рівні влади, на рівні ментальному, на рівні духу, отак на всі. Ну і звісно, якщо ми хочемо захистити своїх власне знайомих, рідних, близьких на фронті, то власне от ставимо так от ладовики на чари і ладовик зверху ставимо, беремо людину в таку яйце-писанку, ось, щоб повністю була людина в ладовику. І силою влади Богородиці ми беремо, наповнюємо, заряджаємо той ладовик, так, з голови направляємо після посвяти любомудрія. Тобто ви чітко відчуваєте ті сили, ті потоки любові. Ось, ну, якщо не відчуваєте, не маєте посвяти, то просто так от уявляєте, що в голови направляєте світло своїх думок, світло своєї любові, і заряджаєте той лодовик, і воно, власне, той лодовик заряджається, і людина отримує захист вашою любов'ю. Мій прадід був на війні, а прабабця молилася за нього, і так, щоб він тільки вернувся, казала, ну, теж треба думати, що говорити. Бабця сказала,
Забери Боже, що є найцінніше в хаті, аби тільки мій милий повернувся до хати, так? О, ну, сама фактично призначила ціну. Блискавка, грім, вдарила в хліб, спалила хліб зі всім, що там було, так? Ну, але прадід вернувся додому, так? Однак можна було і по-іншому, можливо, та, сказати, що я там буду молитися, славити богів, предків, я буду молитися за свій рід, я буду молитися за свою країну, я буду щось добре робити для інших людей, народу, і можливо, би і хліб був цілий, так? Ну, кожен як вже відчуває, так цей. О, зрештою. І казав діду, що літали там куски м'яса навколо, руки, ноги. А він прийшов, слава Богам, цілий до хати. Отак от. Тож і ви своєю силою і любов'ю можете, от, власне, наших захисників, захисниць України, Русі Православної, так от, брати в такий цей писанку, в такий ладовик. І захищати силою своєї любові від усього, від цієї кривди. Отак от. От, робіть так. І нашу землю матінку, всю планету, так от, владовик також. І заряджати любов'ю, аби хвилі любові всю кривду розвіювали, розчиняли. І в людях злагода, мир, спокій, мудрість проявлялися. Аби люди єдналися в любові і творили новий світ любові, добра. Ну і от з такими образами, з такими думками приступаємо до славлення. Приступаємо до славлення. Ось. Аби то все в яву реалізувати, проявити. Ну, тож, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличе світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю наділи, силою своєю благослови, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Лада і лад полад леля і лель полель ярило ярилиця, любава і любав лона ясна, дана велесі макоша. Ророх соків наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського, даш, бо рама, орі, колодій та мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою, багатстві, відвазі, і збілі заможності життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни, збереження і примноження, передачі, відкриття, зцілення, сил та силами, любові, багатства, праведності і кохання. Хай буде так. Слава рідним вам! Навіки слава! Роди Всевишній, великий Боже наш, ти єдиний і багатопроявний, ти наше світло і справедливість. Любов і мудрість, милість сердець наших, милосердя душі нашої, віра, знання і досвід предків наших, радість і втіха кожної миті життя нашого, удача і везіння, діл і діянь наших, захист і безпека, домівок і родин наших. Бо ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежної, тієї, що цілює душу і тіло. Славимо тебе, Боже, праве, яве і наве. І щодня працюємо над душами своїми, щоб бути мудрими і сильними, міцною опорою землі, матінки, і захисниками роду свого древнього. Бо ти даєш нам наснагу і радість,
Запалюєш нас любов'ю, милістю, милосердя наділяєш. Багатствами і статками благословляєш роди наші. Удачею везінням діла наші благословляєш. Вірою, знаннями і досвідом предків наших наділяєш. Від кривди всякою захищаєш. Навчаєш терпінню. Аби щастя пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю твою, слава тобі, Боже Всевишній, і всім рідним богам, тобі сущим, слава роду, і всім богам, тобі сущим, слава. Роди Всевишній, ти, які народи життя Яви і Нави, ти, Богом богів наших, і у цьому роду божеському начало, ти, Батько Небо, свароді до Божої, ти, велика матінка влада, краса, любов і народження всесвіття землі і макушею проявлене. Як оперуна бачимо тебе у битвах на ноги, що веде нас до перемог ратних і утвердження життя праведного. Ти є суть, святий витязь віри віди нашої світової, Бог правий і яви. Усі ж ви є великий триглав віри віди нашої, слава рідним богам, слава. Слава ріде вам, слава. Навіки слава. Кличу силу рода Всевишнього, богів рідних, предків світу, тобі у допомогу, на справу добру. Прийдіть, Боже, прийдіть, предки. Прийдіть, Боже, прийдіть, предки. Україну, мати, захистіть землю нашу рідну, бережіть. Родини наші від бомб, ракет, снарядів, всякого зачиніть, прийдіть, Боже, прийдіть, предки. Україну, мати, бережіть землю нашу рідну, стережіть, родини наші від бомб, ракет, снарядів, всякого зачиніть, прийдіть, Боже, прийдіть, предки. Прийдіть, Боже, прийдіть, предки. Прийдіть, Боже, прийдіть, предки. Аби в честі і благородстві, мудрості і праведності проживали, богів прославляли. Прийдіть, Боже, прийдіть, предки. Слава роду, слава рідна Божа. Слава Україні, Русі, слава Божа. Роди Всебоже, ти, що єднаєш корінь і крону, ведеш нас явою по стежині прави, наснажуєш мудрістю прадідів наших, що сяють зірками у вирі світлому. Прийди і будь з нами, Святим Духом світла Твого. Явись, як Отець Сварог. І Лада Матінка, прийди, велика богів рідних, предків світлих, спасів роду Слов'янського. Бо справді ми світла Божого зібралися тут в ім'я Твоє. Тож хай зійде вогонь святий небесний, вогонь явний. Хай підійметься вогонь живий земний, вогонь явний. Хай поєднається вогонь вату проявності своїй. І поєднає нас, рід наш земний православний, з родом небесним, у роді Всевишньому. Хай зійде вогонь святий небесний, вогонь святий сварожий, вогонь святий даж Божий, вогонь святий перунів, вогонь святий ророжий. І прибуде в серцях, душах і родах наших. Хай зійде вогонь святий. Хай буде так! Слава рідним богам! Слава огню, батьку! Слава огню! Слава! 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 Батько Божий, чи коляда наш веселий, ти стоїш на початках усього сущого в яві,
Ти є радість і веселість, народжені пізнання світу явного. Тож прийди і будь з нами веселістю в кожній миті життя нашого, веселістю нових думок, нових помислів, нових бажань, нових мрій, нових сподівань, веселістю нових діл і діянь, нових починань. Слава Коляді, слава, слава Коляді! Навіки слава, слава Коляді! Да, на матінку життя у тобі зродилося. Ти силою цією все наповняєш, добуяння життя надихаєш. Ти єднаєш нас водою живою небесною, золотирем святим, серцем рода Всевишнього. Тож прийди і омий водою живою небесною, душі наші відкриті всякої. Землі наші омий, роди наші водою живою небесною, від кривдників і ходів звільний. Аби в честі, благородстві, любові, радості проживали, богів прославляли. Слава Дані, моя кінці, слава. Слава Дані. Слава Дані, слава рідним богам. Батьку Ярилу, сонце світило. По землі ти йдеш, тепло в руках несеш, на ворожі багаті будуть одікати. Де Ярила Бога просять до порога, Ярилочко багатий, зайди до нашої хати. Хай у наші Господі всесилою ярою твою буде благословенне. Хай наші хлопці мужами ярими й мудрими ростуть. Хай наші дівиці мають славні приданиці. Бо ти, батько Ярило, є Богом вічного цвітіння, бурного ярення весни роду нашого. Тож прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Силою своєю кривдників лиходіїв, родів наших, землі нашої, у владі нашій спопели. Бо ми з полум'яними душами і жаданням дії зібралися тут в ім'я твоє. Слава Ярилі, слава! Слава Ярилі, слава! Слава Ярилі, слава! Слава Ярилі, слава! Леля, матінко, ти єднаєш нас любов'ю в родинах земних, з лагодою і любов'ю, милістю і милосердям наповнюєш душі, домівки і родини наші. Тож прийди благодаттю своєю, серця наші осіни, вогнем любові душі наші запали, аби ми в любові проживали та інших осявали, інших любові благословляли. Слава Лелі, матінці, слава! Слава Лелі, слава! Батько Сима Ярило Купайло, ти є Богом палання найбільшого, ти є Богом кохання предвічного, ти є Богом огню одвічного. Ти очищуєш душі і тіла наші, єднаєш роди, даруєш радість любу сімейного. Тож прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю мужію народу нашого запали, аби зачиналося нині багато, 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 багато тисяч дітей славних, дітей чистих, дітей чесних, дітей благородних, дітей мудрих, аби діти ці світлом душ своїх роди наші осявали, батьків своїх у світлі душ своїх до світла вели, до світла направляли, народ наш преображали. Да буде так, бо ми, діти щирого кохання батьків наших, і зібралися тут в ім'я твоє. Слава Сима Ярилу Купайло. Навіки слава, слава Сима. Доля, матінко, володарко життів наших, ти годуєш і оберігаєш роди наші, вчешни ті буття з доньками своїми. Тож прийди, ниді світлі в долі наші вплити. Життя праведне, щасливе й багате, радісне нам сотвори. Аби життя наше стало, як у промені даж Бога Батька нашого. Світле, як молоко, солодке, як омет.
І багатий, як маслом умаслений, бо ми, усвідомивши покликання своє, зібралися тут в ім'я Твоє. Слава долі, матінці, слава, слава долі. Слава, слава долі. Батько Сивояр, світ увиде усе немир Боже, Боже світу білого, ти страшний усипний землі рідний, податель благ і захисник від злиднів. Тож прийди, від злиднів захисти, від басорів звільни, землі наші, Україну матір Русь святую стережи. Силою свою благослови, силою своєю наділи, аби ми в процвітанні благополуччі родів наших примножували славу богів рідних на землях наших. Слава Сивояру, світу видо все немиру Богу, слава. Навіки слава. Макоша матінка, ти матір будувальниця роду земного, ти породила нас від сонця життєдайного, ти душі предків світ яви приводиш. Одаруй нас багатствами духа та тіла, бо бережемо чисту роду нашої, зібралися тут в ім'я Твоє. Тож прийми сили наші душевні собі у допомогу, аби на нашій землі панували мир та злагода, щастя і достаток, мудрість і любов. Аби стали ми славними українцями, русичами, православними, справжнім відаючим управителем, господарем, народом на землі своїй проживали, у єдності з Богами перебували. Слава Макоші, землі матінці, слава! Навіки слава! Слава Макоші! Слава Богу, Бога Семагла, який гризе дерево і солому, і вогник хортелиць розвиває вранці, вдень і ввечері. А вогонь роздмухаємо в серцях наших, аби палали душі наші. Вогнем віри, вогнем любові, вогнем радості, вогнем слави. Слава вогню, батьку, слава! Слава велика Сварову, перунуй світу виду, матінці ладі, живій долі, велесуй стрибову лелій дажбову. Колядій купайло, купавілоні, дані велесуй макоші, ророзу, соколу нашому світлосяйному, батьку нашому життєдайному, слава! Слава всім богам рідним, названим і неназваним, у Всевишньому Триглаві сущим, що єднається з нами в ім'я правди і добра, роду земного і роду небесного, відчиніть браму небесну для нас, онуків даж Божих, аби напились ми світла рода Всевишнього, води живої небесної сили ізобілля, вогню живого небесного, вогню віри, вогню любові, вогню радості, вогню слави, і прибудемо в силі під захистом в славі богів рідних. Відчиніть браму земну для нас, онуків даж Божих, аби напились ми сили живої земної, кріпості духу і тіла, здоров'я тіла, душі і духу, багатства земного. Та прибудемо в силі і під захистом богів рідних. Слава рідним Богам! Навіки слава! Слава рідним Богам! Слава Всевишньому! Тож на славу землі нашої прекрасної України, Русі православної, на славу народу нашого славного! Во славу роду, во славу рідних богів. Хай звучить славоспів красний. Славим Батька рода, мир з його породи, бої богині, наші берегині, меч в руці тримаю, Русь обороняю, православний край, вкраїнський звичай. Кидаю я Бога, вишня сварова,
Лада наша мати, чить рід прославляти, знав в'яву й праву, іде наша держава. Ти, отці, це донали, нам переказали, вірую, що Боги нас ведуть у дороги шляхом православним. Стали ми незламні, Русь тоді те славні, в нас могутність прави. Мудрі ми і сильні, Україні вільні, всі роди єдині в нашій Україні. Ми слов'ян скликаємо, уряди збираємо, перемога з нами. Божими синами, проти є ми знаєм, право прославляєм. Божими синами, проти ми знаємо, право прославляємо. Слава Браті, слава Різнам! Слава Україні, Русі! Великі слава! Тож утвердимося на шляху свому, утвердимося в житті свому, на шляху віри віди православної, вірою Всевишнього рода, єдиною вату проявного Бога, джерело всього сущого і несущого, ті всім Богам, крайниця вічна. Відаю, що всесвіття є рід, і всі многоіменні Боги єдині в нім. Вірою, у триєдиність буття, прави, яви й нави. І що права є істина, і переказана отцям, праотцями нашими. Відаю, що право є з нами, і наву теж поважаємо і любимо ми, бо частиною триголову світів вона є. Вірую у єдність з рідними богами, бо дож Божі онуки ми улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ралах наших. Відаю, що життя у великому роді є вічне є, і маємо дбати про вічне, ідучи стежею правди. Вірую у силу і мудрість предків, які народжуються серед нас, ведучи добра блага через провідників наших. Відаю, що у силу єдності родів православних славяно-арійських, і що станемо славними, славлячи рідних богів. Слава роду і всім богам у ньому сущим. Слава рідним богам! Слава! Слава рідним богам! Посилаємо богам, нашим рідним предкам, нашим світам, нашу любов і дяку. Благодаримо за все, що маємо. За нашу силу і здоров'я. За дім, дах над головою. За наше радісне, щасливе, комфортне, благополучне життя. Дякуємо, Боги, дякуємо, предки.
А це дар матері нашої корови за небасу і статок наш, що в праці праведній добуваємо. Гріх повниться благом його, не Бог жде пожертви. Тож пролємо сурець та богів рідних уславому, що суть праотці і праматері наші. Прийміть боги, прийміть предки. Пожертва прямує на зустріч сонцю, прийміть боги, прийміть предки. Прийміть рідні боги, слава рідна. Слава віки слава. Бо це Велес навчив жати війна вінча на полях страдних і ставити снопа при вогнищі у хаті. І почитати його як Отця Божого. І того пожертв іншої не маємо, аніж праця рук наших і дари полів наших. Світлі думки і помисли наші, світлі діла і діяння наші. Прийміть, Боги, прийміть, предки, і най бажання наші світлі і добрі проростають в яві. Колосками радості і любові пасиве обличчя в родах наших. Хай колосяться бажання наші в яві любов'ю і радістю. Да буде так, да буде, хай буде так. Це символ кола живого явлення, символ сонця нашого, даж Бога Батька. Символ єдності роду земного з родом небесним у роді Всевишньому прийміть Боги, прийміть предки. Пожертва прямує назустріч сонцю, прийміть Боги, прийміть предки. І масло вогонь святий возливаємо, аби життя наше було як масло намаслене, аби розгоралися в життях, душах і родах наших. Вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Почуйте нащадків своїх. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Любові, вдячність нам, прийміть. Вітер демгелце, гостри Бог радість несе, сварга Божа сія, діти рода прославля. А Богицька ра до нас мудро промовля, буде щастя завжди там, де стоїть дуже Божий храм.
Там, де батько дає святої дона, і буде радість завжди тут, не де стоїть даже Божий воно. Там, де батько дає святої дона, і буде радість завжди там, а де стоїть даже Божий храм. Там, де батько дає святої дона, і буде щастя завжди тут, де стоїть даже Божий люд. Там, де батько дає святу. Там, де батько дає святу віду нам, і буде щастя завжди тут, де стоїть даже Божий воно. Там, де батько дає святу віду нам, і буде щастя завжди там, де стоїть даже Божий храм. Там, де батько дає святу віду нам, і буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий воно. Там, де батько дає святу віду нам. Предки мовлять до нас, діти, прийде слушний час, стане легше усім, бо є велика мета учим, аби наша земля незнищенною була, і буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм. Там, де батько дає святу віду нам, і буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук. Там, де батько дає святу віду нам, і буде радість завжди там, а де стоїть даже Божий храм. Там, де батько дає святу віду
нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий люд, там, де батько дає свято нам. І щастя завжди тут, а де стоїть даже Божий люд, там, де батько дає свято нам. В нашім серці крові вічний камінь отир, і пульсує життя, де чорноба і білоба, де 16 волхвів творять Божий правий спів. І буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм, там, де батько дає святої нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук, там, де батько дає святу віну нам. І буде радість завжди там, де стоїть наш Божий храм, там, де батько дає святу віну нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук, і внучка даже Божа, там, де батько дає святу віну нам. Вітер дме лице, то стрибок радість несе, сварга Божа сія, діти рода прославля, а веселого ра до нас мудро промовля, буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм, там, де батько дає святу віну нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук, там, де батько дає святу віну нам. Батько дає святу віну нам. І буде радість завжди тут, де стоїть даже Божий внук, там, де батько дає святу віну нам. І буде щастя завжди тут, а де стоїть наш Божий люд, там, де батько дає святу віну нам.
прийду. Да прибуде сила Отця Стрибога з усіми вами. Да буде. Слава Стрибогу, слава. Слава Стрибогу. Правда така, що ми, онуки даже Божі, тілом та розумом з Богами єдині. І тому говоримо, і творимо, і жиємо з Богами воєдино. І словом праву, від того і звемося православними. Слава праві, слава. Великі слава, слава праві. Ми сварову славу співаємо, даж Бог, який же суть у небі причистім, перуну й стрибов, які громами й блискавками повелівають. А стрибог вітриритиме на землю, і то молоду Богу, який править лад родині та благості всякі. І купайл Богу, який думитиш правитиме усякою купіллю. І ярбогу, який править весняним цвітінням, русаліями, водяниками, лісовиками і домовиками. І сварохними усіма править його отих, то життя наше. Слава сварогою усім богам рідним. Слава сварогою, слава. Матінко Ладо, славимо любов твою всеосяжною. Твориш ти лад у всесвіті, у родинах небесних та земних. Приходиш до нас богинями рідними живою живицею, макошою матінкою і славою світлою. Через них пізнаємо ми суть твою святую і правду предвічною. Любові і злагодою ти наповнюєш душі, серця, роди, домівки наші. Славимо тебе, велика мати, як і предки наші славили тебе. Прийми ж вдячність нашу за народження світу і утвердження світу явно у красі любові твоїй. Слава ладі усім богиням рідним. Слава ладі. Слава великій матері світу, слава. Слава великій матері. Тож, аби нині якнайкраще, якнайшвидше прадавні знання предків наших у народі нашому проявлялися, аби любомудрі якнайкраще, якнайпотужніше розкривалося, знаннями любові і мудрості кохання народ наш щастям прибував, в кількості своїй і багатства приростав. За розквіт любомудрія світлого богам помолімося. Роди все Боже богами рідними, спасами роду слов'янського, силами могутніми любомудрія проявися, тайни зцілення та любові нам розкрий, учителів окріпи, учнів та учениць підтримай, очі розкрий, душу освіти, традицію любомудрія проясни, хай приходять до нас люди світлі та любомудрія чистого. Хай і сили та діяння наші праву в яві проявляють, кривду піду і страждання земель наших проганяють, світ добра і любові, кохання та мудрості сотворяють. Слава роду, слава Україні, слава рідному Богу, слава любомудрію, слава. Навіки слава. А ви вже працюєте з новою книгою «Любомудрія»? Пишіть, і вам відкриється. Тож, за рід наш, Боч, і весь рід православний, і всі роди, що з нами є, і всіх людей, що з нами є, за всіх доброзичливців, друзів, партнерів наших, щоб усі землі матінці нині народу нашому допомагають. За всіх людей на землі, що доброзичливо ставляться до роду нашого, віри нашої, народу нашого. України, Русі православні. Даж Богу помолімося. Даж Боже, рідний батько наш,
єднаючи єдиниці великі свої, поєднай наш рід Богач і весь рід православний, у єдиниці виповнуй слів і прагни, повсякчас бережи і захищай рід наш Богач і весь рід православний, всіх рідновірів православних наповни, друзів, доброзичливців наших благослови святістю своєю і радістю у святи. Даруй нам мудрість і силу, здоров'я та щастя, життя праведного уяві, укріпи духовну і тілесну, онуків своїх слава, даж Богу слава. Навіки слава. За землю святу, Русь предковічну Україну матір, де поклонний корінь роду православного. За державу роду нашу Україну, роду православного. За відуючих мудрих і праведних, чесних і благородних, за правителів праведних, чесних і благородних, за славне військо православне, за господарів та працівників чесних. Прийміть, Боги, прийміть, предки, і силами своїми многими благословіть, силами своїми многими захистіть, силами своїми многими наділіть. Усіх, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну Русь православну, захищає. Усіх, хто дбає за відновлення на землях наших, в родах наших, у владі нашій, ладу і мудрості. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Слава рідним Богам! Слава Україні, Русі! Опа, що це таке? Роди Содержителю, Боже наш єдиний і багатопроявний, Україна, матір, Русь святая, славить Тебе у ділах своїх, прибудь же, Боже, з нами. Повсякчас, як родитель, світлий предок, що суть нам отець і мати, мій боярід сильний, багатий і вільний, держава наша та заповіт праотців, які бережемо і примножуємо пильніше від зіниці ока нашого. Осяй мудрістю прави та світлим розумом духовних провідників наших, наповни силою звитяю керманичів наших рідних нам по крові й духу, благослови чесних і відданих правителів та праведне воїнство православне, благослови дарами духовними і тілесними господарів та працівників та усіх рідновірів православних, родичів, друзів, доброзичливців наших, возвеличі збагати мужів много мудрих, що дійно доброї статок держави нашої, України Русі православної. Життя своє кладуть на жертовник вітчизни та віри вісти православної. Хай буде так нині повсякчас. Від коляди й до коляди. Слава рідним Богам, слава Україні Русі, слава роду. Навіки слава. Тож во славу України Русі православної, землі нашої красної, Україну нашої прекрасної, во славу народу нашого, во славу богів рідних, хай лунає слава спів красно. Вселенським розумом рожденні на землю зорієм прийшли, Бог сотворив нас для держави, Орійський край благословив. Бог сотворив нас для держави, Орійський край благословив. Наш Бог Перун веде вперед нас, вставаймо всі в його ряди. Ми для величності держави прийдем до влади назавжди.
Ми для величності держави прийдемо до влади назавжди. Ми чуємо предків, ми їх славим, могутні велець наш Боян. Ми Русь сотворимо державу, повстане острів наш Руйон. Тож, аби нині народ наш відроджувався, народ наш розростався, треба, аби діточок багато світлих чистих в роди наші приходило. Тож, аби зачиналося багато-багато світлих, чистих, благородних, мудрих, сильних дітей в народі нашому. Богом рідним помолімося. Боже Свороже, Отець наш Небесний, благослови разом з Купайлом, Ярилом, Перуном, Велесом і з усіма богами рідними чоловіків народу України Русі прославної, на зачаття дітей праведних, чесних, дітей благородних, дітей справедливих, запали силами своїми на зачаття рясного потомства, аби родини наші в багатодітстві процвітали, в благополуччі проживали, Україну Русь святою укріпляли, богів прославляли. О, Великая Матір світу, Богородиця наша, Лада Матінка, прийди до жінок наших, з Лелею і Купавою, з Любавою Лоною і Ясною Світлою, і Макошою Доброю благослови в любові жити, в коханні дітей мною зачати, легко виносити і в насолоді і блаженстві народити, і в щасті і благополуччі їх плекати, здорових, мудрих і чесних виховати, аби родини наші в любові і злагоді проживали, у благополуччі, честі і радості богів прославляли, Україну Русь православною укріпляли. Слава Сварого Ладі усім богам, богиням рідним, слава Великій Матері світу, слава. Тож, аби й діти наші були здоровими, аби вони росли бадьорими, вихованими, кмітливими, вільними, щасливими, багатими, мудрими. Аби наші багатства і сили, здоров'я і мудрість, знання і статки примножувалися з кожним Божим днем. Сварогу за здоров'я наших родичів, друзів і доброзичливців помолімося. Свароже батько наш, світло вогнем ясним, очисти тіла й душі людей православних, які потребують того. А найперше молимося нині за родичів наших роду Бога, чолійник, огнистих, клаками, Каськів, Гаськевич, а найперше за Юрія, Марію, Юрія, Надію, Євгена, Олега, Тетяну, Василісу, Мар'яну, Зенона, Олександра, Славолюба, Зорислава, Мирослава, Мудрослава, Святослава, Ясну Злату, Владислава, Дар'я, Мудрогора, Олену, Володимира, Христину, Назара, Платона, Олександру, Євгена, Людмилу, Люся, Адріана, Тараса, Степана, Оксану, Ігора, Івана. За Юрія Листопада і рід його, а найперше за Юрія, Анну, Людмилу, Олександра, Лайму, Дмитрія, Олю, Екатерину, Віктора, Людмилу, Леоніда, Наталію, Корнієнка, Олександра, Діану, Максима, Шульгу, Анатолія, Валентину, Сергія, Захару, Валентину, Гарячого, Владимира, Ніколая, Ларісу, Тодурову, Тетяну, Івана, Даніла, Сідаренка, Ірину, Білошову, Ольгу,
Олега, Романа, Мирона і Олександра Анатолійовича Філатова. За сім'ю Равлів, за рід Равлів Глова. А найперше за Миколу, Іванку, Святослава і Анну. За Ганну і Інну, Пашковську Олександру, Настю, Анастасію, Ольгу, Дмитра, Головок, Володимира, Інну, Любомира, Сподоренко, Олексія, Пономаренко, Гардаша, Сергія, Ольгу, Ярославу, Артьому, родичів Яна, перше за Володимира, Степана, Злату, за Михайла Гурика і родичів його, а найперше за дружину його і діточок його славних. За Маргариту Любавушу Мілошеведову і рід її, родичів її, за Світлану Конун, донечку і Ніко, і родичів її, за Світлану Тарнавську і родичів її, рід її, за Наталю Маціолову і родичів її, рід її, за Олега Дудюка і рід його і родичів її, його. Хай згорять вогні святому хвороби всі, злидні й напасті прокляті. Все надумане, наспане, наслане, причароване, приморочене, присушене, примочене, притягнете, надумане, наспане, зверхності, страхи, сумніви, обмежені. Ай, згорять вогні святом, хвороби всі, злидні й напасті прокляті. Все наспане, наслане, надумане, начароване, примочене, присушене. Ай, згорять вогні святом, хвороби всі, злидні й напасті прокляті. І злються до вогню земного, а до нас прийде сила чиста і праведна. Просимо Отця Небесного, Свароже, Батько наш, наповни сонцем цілющим і силою три світ, твої душі рідновірі, православні, родичів, друзів, доброзичливців наших. Хай розум їх буде світлим і чистим, як сонячне проміння, твоя тіла сильним і здоровим, як земля матінка. Хай діти ростуть на радість батькам своїм, наслідуючи подвиги богатирів роду православного. Слава Сварові всім богам рідним. Слава рідним богам, слава. Рід наш – це священний живий зв'язок поколінь, що підтримується батьком Сваровим і ладою матінкою. Пом'янемо рід наш. Найперше поминається про отець мир, про батько Богомир та про матір Слава. Від них пішли слов'яни, народи роду білого. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава. Оминаються спаси роду православного Даш, Борама, Орій, Колодій та Мамай, які берегли і підтримували покон святий, Україну матір Русь святою православною захищали, землю нашу рідною оберігали. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава! Навіки слава! Поминаються рахмани, волхви, віддані жреці, праведні духовні провідники роду славного, які оберігали рідну православну віру, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Усі предки наші для нас святі, поминаються усі відаючі витязі, господарі і працівники, світлі сини і дочки роду православного, які відійшли у вічність, тримаючись роду свого, і святої віри, віди православної віри, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються праведні князі правителі, звитяжні воїни, щирі сини і дочки роду православного, які відійшли у вічність, підтримуючи священні кони рода Всевишнього, та чистоту і святість краю Божого, Руси, світлої, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Далі. Поминаються праведні правителі, витязі, господарі, працівники, світлі, сини, дочки роду православного, які відійшли у вічність, обороняючи славу, честь і волю держави, роду нашого України, Русі православної, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються усі, хто боролися, і всі, хто загинули в Борні, за честь, волю і незалежність народу, роду нашого, за становлення держави, народу нашого України, Русі православної.
Усіли царі, козаки і гетьмани. Всі чують стрільці. Всі, хто загинув в лісах, полях, таборах, тюрмах, криївках, да. Ідоли до морю, війнь. Усі, хто кожен на своєму поприщі відстоював честь волі незалежного народу роду нашого, піснярі, кобзарі, поети, письменники, лікарі, науковці, трударі. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаю всіх, хто загинув від 2014 року, захищаючи Україну, Русь православну. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава і дяка велика. Дякуємо вам. Прийміть, боги, прийміть, предки, душі загиблих захисників, захисниць України, Русі православної, вічної пам'яті, вічної. Думкою нашою щирою приєднаємося до праотців і праматерів наших. Усвідомлюємо, що вони завжди перебувають разом з нами і досвідом своїм допомагають будувати життя роду православного. Тож вклонімося ж нашим предкам, шануймо їх і подякуємо їм. І дух їхній захищає нас і допомагає нам. Душі предків наших відійшли до рук сворожих і святими для нас. Щоб зі святими душами предків рідних ми були у єдності і берегли рід наш. До Всебога і богів рідних помолімося, і все душі предків рідних. От Ірію зрять на нас і радіють душі їхні, бачачи, що ми їх ушановуємо. Предки наші любі, щири і пращури роду Бога чи всього роду православного і родів, що з нами є. Бачимо, як перун головою золотою в небі потрясає, бачимо, як велес у іншому душі научає, і тому маємо дбати про вічне, яко земля проти нього ніщо. А ми на землі, як листя на дереві, коли помираємо, то не назавжди, а тільки до часу. Творимо ми вічність свою в яві, і тут карму сповняємо. Благословіть, праотці, всі починання наші благії. Хай колоситься жито пшениця, хай діти ростуть щасті, хай люди стають праведними. Чуємо, як голодить голос предків. Вкупі є сила, в єдності перемога. Тож нині єднаємо серця, помисли та діла наші з предками, нащадки воєдино. Слава роду! Слава рідним богам! Слава роду Богу! Слава всім родам православним, що з нами є! Роди Всевишній, батько Свароже, Лада Матінка, рід православний, то діти ваші, дух від духу, плоть від плоті. Відаємо ми, що ви заповіли нам поклону святого триматися, заповідей богів і предків та повчань учителів наших, аби душі наші до права легко йшли, не завжди уважні душі наші. Від того буває, що на шлях кризи стаємо. Все милостиві і праведні роди все Боже, пошли богів рідника, найперше отця світовида і живо, матінко. Хай очистять вони і благословлять душі предків наших, що відійшли у світло та й вічне. Прости їм криві вільні і невільні до світу прави направ. Рід православний молиться за душі предків у всіх трьох світах, де б вони не перебували. Та душі предків роду Богач, Огнистих, Михайських, Дарміць, Явчани, Комручах, Тарківських, Корчаковських, Позняк, Данилюк, Штука, Ушинських, Клак, Балак, Баличок, Кумейко, Федина, Гринчишин, Брезмі, Луцьк, Стець, Даць, Веселовські, Карпи, Тиндики, Підгірні, Шопян, Станкевичі, Баліни, Легедзи, Думанські, Ванезишини.
А найперше поминається нині Ілля, Анастасія, Федько, Єва, Матвій, Катерина, Теодор, Степан, Софія, Василь, Єва, Семен, Анна, Степан, Параскевія, Семен, Анна, Антон, Катерина, Василь, Теодозія, Михайло, Марія, Єва, Марія, Іван, Марія, Михайло, Анна, Василій, Марія, Михайло, Софія, Теодор, Марія, Теодор, Іван, Єва, Степан, Марія, Теодор, Євдокія, Ілля, Галина, Хелена, Катерина, Іван, Анна, Петро, Марія, Іван, Марія, Іван, Григорій, Катерина, Степан, Катерина, Михайло, Софія, Степан, Микола, Петро, Олексій, Іван, Микола, Михайло, Зенон, Віра, Марія, Петро, Павло, Анна, Микола, Уліта, Йосип, Франко, Марина, Василь, Ганна, Микола, Олексій, Марія, Петро, Ольга, Гнат, Надія, Арсен, Марія, Дарія, Феодосій, Анна, Ян, Петро, Марія, Володимир, Микола, Михайло, Філіп, Казіл, Петро, Катерина, Володимир, Ярослав, Ольга, Іван, Ганна, Семен, Марія. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава роду Богач, слава. Поминається Анатолій Галич і всі, хто загинув, захищаючи Україну-Русь православною 2014 року і по сей день. На цій війні. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Тарнавський, Глопухович, Петрук, Балабан, Яцура, найперші Фрусинія, Марія, Оксентій, Петро, Володимир, Арсеній, Іван, Олександр, Оксана, Світлана, Віталій, Єфросинія, Марія, Іван, Андрій і всі предки відкинуті та абортовані роду цього. Родичі, друзі, благодійники, духовні наставники, що відійшли у світ інші. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава роду Тарнавський! Поминаються предки роду Мацьола і предки роду Зутюка Олега. Вічним пам'ятним слава. Поминаються предки роду Равлів і Головок, а найперше Равлів, Василь, Микола, Павліна, Марків, Роман, Ольга, Головок, Іван і Анна. Вічним пам'ять, вічним слава. Слава роду Равлів Головок. Поминається Володимир Крислич і предки його, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається Одін, Єровець, Савіцький, Гордієнко, Русана та діти їх, Русана, Вогнедар та діти їх, Вогнецар, Ведана, Цілер та предки їх, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Артьомових, а найперше Артьомови, Малютіни, Павлови, а найперше Лєва, Пелагея, Георгія, Андріана, Анастасія, Марія, Василій, Павло. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Конон, а найперше Василій, Конон, Зусік, Іван, Зусік, Марія, Конон, Василій, Конон, Лія, Ковальова, Олександра, Ковальов, Василій. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Навіки слава. Поминаються предки роду Листопад, Чорновол, Захарове, Корнієнка, Хлєвник, Бондаренка, Коваль, Швидченка, Кривоконь, Лисих, Брунько, Шульга, Гарячих, Гариценка, Бойкових, Мостових, Савіцьких, Крилових, Новікових, Колоскових, Володарських, Петрухіних, Степанца, Твердих, Карпових, Хорошайла, Ткач, Брунько, Пьотр, Михаїл, Єлєна, Тетяна Чорновол, Дмитрій, Тетяна, Захаров, Ніколай, Бикова, Тетяна, Мостовий, Любомір, Віктор Заранянський, Георгій Зайонт, Олександр Хорошайло, Ніколай Тодуров, Петр Олейник, Владимир Кузьміних, Аліна Білла. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Гурок, вічна їм пам'ять, вічна їм слава.
Славляться предки роду Шведових, а найперше Владимир, Геннадій, Степаніда, Прокопій, Ніколай, Михаїл, Резлер, Владимир, Соколова, Лідія. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава, слава роду Шведових, слава. Поминається Вартовідян Олег Володимирович, син його Віктор, Юрченко, Роджа, Єфімов, Юрій та предки. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Хай вони світлом права наповняться, відкрив двійники невільних очистяться до життя нового будь. Хай знову в'ярі відродиться для вірного служення роду Всевишньому, роду небесному та роду земному. Якщо є на то воля Всевишньої богів рідних, хай у праву світу Божого приймається наших дівішок. Молимо за очищення їх духовне та наповнення силами праведними. Хай буде на то воля роду Всевишнього і богів рідних. Слава Богу. Тож нині, хай писанка любові і радості сотвориться, і усі названі і неназвані, померлі родичі наші, друзі, родичі, благодійники, знайомі, і усі померлі народу нашого і згиблі народу нашого. І усі запечатані душі. Хай в писанку цю заходять. Заходьте. Ідіть в писанку любові і радості. Бо ніхто і ніщо не має права душі ваші стримувати до світла. Ідіть в писанку цю світла любові і радості, і в писанці світла любові і радості. То богів і предків до світла більшого ідіть. Хай буде так. І так. Так буде. І так є. Слава роду. Предки наші любіщури і пращури роду Бога, чи цього роду православного, дякуємо вам за здоров'я, за силу. За любов і радість, втіху, за удачу і везіння, підтримку діл і діянь наших, за захист і безпеку домівок і родин наших, за мудрість, знання і досвід, підказки у життях наших. Що ви нам від богів рідних посилаєте, у справах земних допомагаєте. Хай сворог оберігає вас і дає силу, щасливо перебувайте у світі духовному, нами опікуючись. Хай вічно існує зв'язок поколінь, священний живий зв'язок між нами. Слава предкам нашим! Слава рідним Богам! Труди Всевишній! Кличу світло твоє живильне, сило отця Сварога, і лади матінки усіх богів світу. Прийдіть і благословіть воду всю, дано водиться, живая криниця. Я тебе із рода ляю, батька рода прославляю. Принеси нам здоров'я очисти тіла, освітли нам помисли, як ранковий промінь, луки і лісині освітлі. Життя у тобі зродилося, тож у новий збавці життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому, хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у сто крат мудрішими і в тисячократ багатшими. Хай наші
знання і мудрість, сили і здоров'я, багатства і статки, примножуються з кожним Божим днем. Хай буде так, слава рідним Богам. Силами богів рідних предків світлих освячується своїм богів рідних предків. Хай святиться жива водиця. Слава рідним Богам. Силами богів рідних предків світлих, силою водяною материнською, силою лади Богородиці, силою великої матері світу. Благословляються внуки і внучки даж Божі. На щастя, на радість, на любов. Дякую. І мудрість, кохання і сили, здоров'я і спокій, мир і злагоду, успіхи і звершення нові, багатство і благополуччя, на щастя, любов і кохання. Нащадків многих, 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 внуків, правнуків море. Успіхів, багатства благополуччя, везіння і удачу. Хай буде так. Слава рідним Богам, слава! Слава Великій Матері світу, слава, слава рідним Богам, слава. Сміли дійдіть і будьте з Богами воєдиною, вони будуть посеред вас, і перемогу дадуть вам. Да буде благословення богів рідних з усіми нами, з усіми Богами. Хай буде так. Слава рідним Богам, слава. Хай прибудуть сили богів рідних з родинами вашими, в домівках ваших, в родах ваших. Хай буде так. Ну, а хто долучився грошовою пожертвою до світлого обряду нашого, то хай ваші грошові пожертви в тисячі крат примножені повертаються до вас любов'ю і радістю, багатством і благополуччям, ряснотою благополуччя в усіх сферах життя вашого. Хай буде так, хай наповнюються ваші кошельки і кошельочки, сундуки і сундучочки, карточки, рахуночки, хай процвітають. Ну і усі, хто в онлайні, хто тут от проявляв активність в чаті, о, то ще раз, знову ж таки, вас вітаю, Лариса, Андрій, Дарій. І всіх, кого бачу, кого знаю, що ви тут є. Хай прибудуть боги рідні з усіма вами. Ну і всі, хто в записі дивиться, то хай ваші роди процвітають, хай ваші багатства і благополуччя, знання і сили, мудрість примножуються. Хай буде так. Слава рідним Богам, слава. Ну, але поки що залишається ще з нами, бо будемо зараз ми вогонь святий небесний прославляти, сили вогню святого небесного на себе стяжати, аби вогонь святий небесний усю кривду в душах наших спопелив, усіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопелив. Тож, залишайтеся з нами, хто в онлайні, то зараз буде автоматично перенаправлений
на трансляцію вогнеслави.